врятували і людей, і будинок. 19 листопада в Гостомелі по вулиці Остромирська горів двохповерховий будинок. Пожежа виникла в однокімнатній квартирі на першому поверсі. Викликали рятувальників. Вони евакуювали людей та вчасно ліквідували пожежу. Ляхевич Олег Олександрович взяв на себе сміливість. Він два рази заходив, два рази міняв маску, його поливали водою, тому що там горіло дуже сильно. Завдяки цій людині, от начальника ППЧ-27, був потушений пожар. За інформацією свідків, пожежа трапилась через вибух телевізора у квартирі. Власник бідкається, що в нього згоріло вщент все майно. Яка це година була? Ну, в час, чи скільки там, не знаю. Так, і скажіть, вам викликали швидку, що з вами трапилось? Вас із дому врятували, коли палав дім? Як це взагалі трапилося? Розкажіть мені, як це взагалі все було? Ой, дочка, я навіть не пам'ятаю. Водночас мешканці будинку розповідають, що власник квартири часто перебуває на підпитку. Десь в 16:30 ми побачили дим. Люда зверху над ними, яка проживає, наробила крику. Ми всі зразу збіглися, визвали пожарних, скорі були, була міліція. А чому взагалі пожежа відбулася? Бо він постійно п'є. Откуда ми знаємо, що у нього там случилося на самом ділі? На місце події приїхала і депутат цього округу Наталія Чирінська. Вона запевнила, що проблема існує вже 2 роки, а мешканці постійно скаржаться на сусіда. Коли я вже приїхала, то вже пожежна його погасила. Але дана людина лежала на першому в себе поверсі, в коридорі. Швидку допомогу він відмовився зовсім, щоб його обслуговували. Так само і поліція. Він вимовився від поліції надавати будь-які роз'яснення, тому що людина дуже в алкогольному такому сп'янінні була. Наразі чоловіка планують відправити в психіатричну клініку для подальшого лікування. Марія Марчук, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».